Короткі нарди значно більш поширені на заході. Там вони ще називаються бекгемон. Розташування початкове дуже цікаве, його треба запам'ятати. Фішки рухаються навпроти одне одному, а не в одну сторону, як в довгих нардах. І основна особливість – це фішка суперника, якщо вона на полі лише одна, вона називається блотом, і її можна збити. Наприклад, якщо б мені тут випало там 6-1, то я би збив цю фішку, і виставляється ця фішка на бар сюди. І суперник зобов'язаний спочатку цю фішку вивести, і тільки тоді може ходити рештою фішок. В коротких нардах дуже цікава початкова позиція, і її треба просто запам'ятати. В своїй хаті стоїть вже 5 фішок. Тобто білі починають звідси і рухаються сюди, а чорні починають звідси і рухаються сюди. В коротких нардах одна фішка – це блот. І якщо зараз в чорного випаде 3, він може її збити і виставити на бар. Білим зараз вони не можуть ходити своїми іншими фішками, допоки не виведуть свою фішку з бару. Вивести вони її мусять сюди. І якщо йому зараз, наприклад, випаде 6-6, він не може вивести свою фішку і змушений чекати наступного ходу. Йому треба, щоб випало або 1, або 2, або 3, або 4, або 5. В коротких нардах буває така ситуація, коли чорний дійшов повністю до свого дому, до своєї хати, а в білого знаходиться фішка на барі. Таким чином білий може навіть не кидати, тому що всі його поля заблоковані. Коли ви купуєте набори в нарди, ви часто можете побачити такий кубик, в яких є такі значення, як 2, 16, 32. Цей кубик використовується в коротких нардах. В 20 столітті додали той кубик подвоєння до гри в короткі нарди. Спочатку він виставляється на 64, але то, що тут 64, це зараз нічого не означає. Гравець, коли бачить, що він виграє, він може подвоїти ставки. Виставляє, наприклад, на 2. І каже, я подвоюю гру. Суперник може або погодитися з тим, що він вже програв, і просто заплатити одну ставку, або погодитися з подвоєнням, але при випадку програшу він платить 2 ставки. Ви не можете подвоювати декілька разів підряд. Право подвоєння переходить супернику. Правила подвоєння можуть бути трохи складні, можете пошукати в інтернеті чіткі правила, але для дружньої гри можна грати і без кубика подвоєння, так як в цю гру грали багато років. Зараз розкажу про деякі позиції, які можуть спантеличити нових гравців в коротких нардах. Отже, уявімо собі, що чорні вже виводять фішки. І в білих в такій ситуації випало 3, наприклад. То можна збити чорну фішку і поставити її на бар. Що відбувається зараз? Бо чорні ж ніби вже виводять, а тут фішка на барі. Для початку чорним треба вивести свою фішку, довести її знов сюди, і тільки тоді можна продовжувати виводити. І якщо чорним зараз не пощастить, наприклад, їм випаде 2-1, то вивести фішку неможливо, і чорний чекає, пропускає ходи, поки йому не випаде 4 або 6. Але тепер, припустімо, йому таки випало 4. Що відбувається зараз? Він збиває фішку білого, виходячи з бару, і тепер білий стоїть на барі. Чорний, знову ж таки, має провести фішку сюди і тільки тоді продовжувати виводити. Білому, в свою чергу, теж треба спочатку вивести фішку сюди і довести її сюди. Всі фішки, коли йдуть сюди в білого, він може виводити фішки з-поза дошки. В наступному відео я розкажу про гру Плакото. Дуже цікавий варіант, в якому цікаво поєднуються правила коротких і довгих нард. Якщо після перегляду цього відео у вас досі лишилися питання, по-перше, перевірте, чи ви подивилися відео про загальну механіку гри в нарди. По-друге, можете задавати питання або в
коментарях під цим відео, або заходьте в телеграм-канал, шукайте це відео під хештегом нарди і задавайте питання там. Я з радістю на них відповім.